Так званому смотрящому за Криворізькою виправною колонією повідомили про підозру. 34-річний чоловік, який був засуджений за грабежі та крадіжки до 4 років позбавлення волі, під час перебування в стінах пенітенціарного закладу розповсюджував свій злочинний вплив на життя колонії. Разом із поплічниками він організував безперебійну поставку до установи наркотиків і психотропів, контролював азартні ігри та пересування коштів, здобутих злочинним шляхом. Підозрюваному інкримінують доволі рідкісну статтю Кримінального кодексу України, а саме умисне встановлення та поширення злочинного впливу в місцях позбавлення волі, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. За цей злочин санкція передбачає від 9 до 15 років тюрми. Він залучив до даної схеми 27-річного жителя міста Криворіг, якому надавав вказівки щодо способу вчинення даного кримінального правопорушення, де забирати наркотичні засоби, як поставляти наркотичні засоби. Здійснював збір із засуджених грошових коштів на так званий общак, вів облік та постачання засобів мобільного зв'язку на територію колонії, організовував ігри для поповнення так званого злодійського общака. Також у разі виникнення якихось суперечок між засудженими вирішував дані спори. Стаття 255 з позначкою 1 «Поширення злочинного впливу» вона була запроваджена законодавчо в червні 2020 року. Раніше на болоті цієї статті неможливо було документувати цю діяльність саме в виправних колоніях, всередині виправних колоній.